Вітаю вас, дорогі мої друзі! А чи пам'ятаєте ви наше знайомство з Дроздом Співочим? А сьогодні я хочу познайомити вас з його родичем. Це теж Дрізд, тільки це Дрізд чорний. Чорний Дрізд менший за Галку, але більший за Горобця. Дорослий птах чорного кольору, а дзьоб і навколо очей жовтого або навіть жовто-гарячого кольору. Чорний Дрізд – дуже гарний співак. Пісня Чорного Дрозда дещо нагадує пісню Співочого Дрозда, але його пісня трохи повільніша і сумніша. Чорний Дрізд – майстер повторювати різні звуки. Свій спів Чорний Дрізд супроводжує свистом, який схожий на виск автомобільних гальм або свист чайника чи дзвінок телефону. Чим харчується Чорний Дрізд? Любить їсти різних комах, фрукти, дуже любить дощових черв'ячків, вміє витягати їх із землі, не розриваючи на частини. Найбільше часу дрозди проводять на землі. Дуже цікаво спостерігати за тим, як вони здобувають собі їжу. При цьому вони скачуть по землі, піднявши хвіст, і зупиняються на якийсь час, щоб досліджувати ґрунт. Щоб побачити чорного дрозда, не потрібно далеко подорожувати. Його можна спостерігати навіть у центрі міста. Зайнятий пошуками їжі, він швидко та вправно скаче по землі, і, як я вам сказала, з трохи піднятим хвостом і опущеними крилами, завдяки такій поведінці його можна легко відрізнити від шпака. Адже шпак відрізняється тим, що спокійно крокує по землі. Чорний Дрізд добре пристосувався до життя поряд з людиною. Він став частим гостем міських парків і садків. Ну що ж, малята, я впевнена, що тепер серед великої кількості різних птахів ви з легкістю розпізнаєте чорного дрозда.